значить, це її чоловік. Угу. А чого ти так розхвилювався? Просто коли ви подзвонили, у мене перед очима з'явився образ чоловіка. Дуже схожий. Мертвий? Не знаю. Ну, от і ми не знаємо. А що, вони разом живуть? Формально не розлучені, в тому то й справа. Але вона отримує на кислу спадщину. Мотив зрозумілий, нам би тіло знайти. В астралі, в нірвані нам пофіг. Чекайте, а ви її викликали? Звичайно, викликали, тільки вона щось не договорює. Я нічого не знаю, ми не спілкуємось. Одним словом, без доказів нічого не докажеш. Так що, може, ти спробуй щось відчуєш там, а? Нічого. Мало інформації. Як його звуть? Олексій Мусієнко. А чим займається? Психотерапевт. І довго вони в шлюбі? Два роки. А чому розійшлися? Слухай, насправді, яка різниця? Просто дізнайся, живий він чи ні. Я ж сказав, чим більше інформації, тим більше шансів. Добре, я не знаю, чому вони розійшлися. У неї є хтось інший. Точно. Я її спитав, вона, яке ваше діло, певно, на пару з хахалем. Стопудово. І що плануєте? Ну, для початку з'їздимо до неї на квартиру, як кажуть юристи. Угу. Без документів, пошукаємо докази. А що ви хочете знайти? Голову чи руку? Фотки, комп'ютер, записки. Пам'ятаю, у однієї дамочки знайшли переписку з кілером. Так вона з ним торгувалась прямо як на базарі. В нашій справі головне що? Правильно. Справедливе покарання тим, хто його заслуговує. Є. Є сигнал. Відчуваю легку пульсацію. О! Давай-давай, Миролюб. Угу. Мені ближче. Може, з вами на обшук? Та без питань. Треба тільки дізнатись, коли її вдома немає. Зараз на роботі. Слухай, як ти це дізнався? А, ти ж... Ти з нами чи... Я на своїй. Ага. Алло. Ти так і не передзвонив. Ну от, передзвонив. Максим, будь ласка, не серце. Я все тобі поясню. Ти коли звільняєшся? О 9. Заїдеш за мною? Мені справді страшенно незручно перед тобою. Домовилась. Тільки ти спочатку подзвони в двері, а вдруг вона вдома. Якщо вдома, то збрешиш, що типу помилився квартирою, а ми тут за дверима постоїмо. Ого. Фіга сі, ти крутий. Сенсі. Одразу хату правильно вийшов. Ну, це як вітер у деревах. Інколи просто шум, а інколи чуєш голоси, які тобі кажуть. Дзвони. Майстро, ваш вихід. Сувальди нестандартні. Руки в тебе нестандартні. Давай швидше. Чорта, у нас не вийде, треба спец. Ти хоч розумієш, що нам за це світить? Є в мене одна мисль, але вона тобі ніфіга не сподобається. О, пацани, привіт. О, ми тут... Ключі загубила, а замок ламати не хочеться. Так а я тут при чому? Я вам що, Віталік помагали? Ти ж за це сидів? Давай. А ми тобі чайник забудемо. Який чайник?
Ладно. Чи є хоч хата? Хата конспіративна, так що нікому ні слова. Що це таке? Хто тобі це дав? Узник замкаїв? О, Господи. У мене все своє. Красава. Поганому танцюристу сувати не мішають. Ну, а це ми заберемо. Від гріха подалі. Ребята, я з вами по-нормально. Угу. Це взагалі-то ювелірна робота. Я на неї 5 років вчився. О, ми можемо ще тебе відправити на 5 років підвищення кваліфікації. Вали звідси. Давай. Все розмито. Неясно. Нічого не видно. Взагалі? Взагалі. Шкода. Юр. А. Дивись. А, ну, давай подивимося. Чекайте. Є сигнал. Де? Там. Щось недобре. А що у вас там таке недобре, а? Наче нікого. Ну і що ти так знайдеш? Кров шукати треба, лампу діставай. Я думав, ти візьмеш. О, приїхали. Молодець. Ти думаєш, вона вдома буде вбивати? А чого ні? Він чув, що Муралюб сказав. Щось тут недобре сталося. Ну що? Та поки що галяк. Татошка! Татошка! Це батюра мій, ти де? Іди до мене. Пішли. Як твої справи? Що ти тут без мене робив? Любовичку, давай себе чулю. Дай, так, секундочку. Зараз я знайму. Еліна Сергіївна? Добрий день. А чого це ви не на роботі? Я зайшла переодягтися, а ви що? А як ви взагалі сюди попали? О, так ми не до вас йшли. Ми повз проходили, бачимо відчинені двері. Думаю, зайдемо, перевіримо, чи все в порядку. Знаєте, треба буде обережно, інакше вас можуть пограбувати. А ну геть звідси, я зараз поліцію викличу. А ми вже тут.
Все осталось. Ти ті прокуратуру, геть, я сказала. Спокійно, спокійно. Ми вже йдемо, але майте на увазі, ми про все знаємо, вам краще самі зізнатися. В чому? Ви самі знаєте, в чому. До побачення. Що ти на роботі? А ти що тут робиш? Ти що, з ними? Так. Вирішив з ними пошукати твого чоловіка. Який зник безвісти. Чи ти не заміжня? Що ж ти з мене ідіота робиш? Більше жодних секретів. Тільки правда, нічого крім правди. А сама тут же? Що тут же? Ой, не прикидайся. Ах, на роботу викликали. Ах, мене нікого немає. Ти ж така чесна, правильна. А в очі брешеш. З самого початку брехала. Я через тебе всі мости спалив. Дружбанів кинув. Вирішив з чистого листа. Мені через тебе бошку взагалі знесло. Знаєш, чому я з ними пішов? Бо я до останнього вірив, що ти ні до чого. Що це просто помилка, непорозуміння. А тепер я навіть не знаю. Що ти не знаєш? Макс, що ти не знаєш? Я не знаю, хто ти. Макс, почекай. Макс! Скажи мені. Скажи мені, чому так складно все? Так. Максим Віталійович. Я просто їхав, а тут ви чимось засмучені. Пропоную попити нам кави. Добре. Тут ми можемо поговорити. З приводу нашої розмови щодо заводу. Ілля Михайлович повинен призначити керівника міжнародного проєкту з нашого боку, так би мовити. Є декілька кандидатур, і він точно буде радитися з тобою. Нічого, що я не ти. Максим, розкрадуть падли, розкрадуть усе. Вони вже схеми готують, я знаю. Я не можу на це спокійно дивитися, я вже не хочу. Коротше, ви хочете, щоб я порекомендував вас? Ти розумний хлопець, Максим Віталійович. Так, порекомендуй мене, я в боргу не залишуся. А якщо не спитаю? Спитає. Він завжди питає. Скажіть, а хтось ще до мене лікував Іллю Михайловича? Так. І що з ним? Він нас підвів. Зник в дуже незручний час. Вимкнув телефон. Вдома його немає, у родичів немає. Спитаємо, як знайдемо. Сподіваюся, що ти нас не підведеш, так? Я ще сподіваюся, що про моє прохання ніхто не дізнається. Не люблю пліток. І до того ж це небезпечно. Для мене і для тебе. Дивись, камеру можна заховати куди завгодно. Тут сімка і батарейка. Годин так на 8 вистачить. Можна поставити на запис пам'яті дофіга. Круто. Я знаю, я крутий. Ну, коротше, заховаєш йому машину і буде тобі компромату на 120 гіг.
Якось це не по-пацанськи далі. Одна справа злочинця слухати, там все понятно. А тут... Що це ти раптом? Раніше слухав, вони парився. Та не раптом. У мене таке враження, що все життя живу в піддавки. Та не бери дурне в голову. Ти ж не для себе стараєшся, а для солі своєї. До речі, як тобі в неї живеться? Не розібрався ще. Як в готельному номері ночую. Ну, ти хоч впевнений, що ти їй потрібен? Не виганяю, значить потрібен. Макс правий. Треба кінчати з цим фокусом. Максим Віталійович. Хотів запропонувати вам випити кави. Вітя сказав, що контору ми, напевно, закривати будемо. Тому підготуй, будь ласка, папери на виїзд. Там оренда, бухгалтерія, всі діла. А чому? Керівників криза жанру на тлі жіночого питання. А ми? Ми ще більше не побачимось? Чому? Можливо, і перетнемось десь там, років через 10 випадково. Оленка! Та ні, нічого. Будь ласка, не руйнуй мене. Ти єдиний, хто мені потрібен. Так, я не одразу це зрозуміла, бо ми з тобою з абсолютно різних світів. А плітки вони будуть завжди. Це просто від заздрощів. Ну, йди до мене швидше. Йди до мене. Я тут. Так. Ну от, далі йде поцілунок. Капець просто. Блін, ти не уявляєш, як я ненавиджу цілуватись в кадрі. Що? Ну, не тому що. Таке враження, наче, я не знаю, жінка тільки і вміє цілуватись в кадрі. Не ревнуй мене, будь ласка, ти єдиний, хто мені потрібен. От скажи, нормальна людина взагалі в житті отак розмовляє? Говорить так? Не знаю. Мені було б приємно таке почути, але кіно – це кіно, а життя – це життя. Слухай, ну це ж не означає, що треба людей тримати за ідіотів. Текст, звісно. Це з твоїх чарів кохання? Нарешті ти запам'ятав. Так, проєкт поновили. Ну, супер новина. Що, гроші знайшлись? Звісно. Гроші так просто не знаходяться. Це Зв'яжицький постарався, у нього там якісь зв'язки у Держкіно і, ну, слава. Зв'яжицький? Так, Зв'яжицький. Ну все, не заважай мені. Ну, я тоді, може, піду прогуляюсь. Куплю щось на сніданок, добре? Ти єдиний, хто мені потрібен. І це можеш щось приготувати, бо мені ще роль вчити. Ти єдиний, хто. Толь! Скільки тебе можна просити?
хочеш щось сказати, підійди і скажи. Вибач, я за звичкою. Це шкідлива звичка. І треба позбавлятися. Звикай спілкуватися по-новому. Що ти хотіла? Голубці будеш? Я не люблю голубці. Я їх терпіти не можу. Ти можеш просто посмажити м'яса без перцю. Мене не варить. І зварити рис. От чумошник! Голубці йому на тиву. Де вона його норила? Так, Віть, щось слухаю? Ти там йому перцю побільше насип, щоб не борзів. Ти що, знову підслуховуєш? Де жучки? Жучки в рисі, а у мене мікрофон направлений дій. Дуже смішно. Ну, я ж не такий приколіст, як твій Анатолік. Хочеш щось сказати, підійди і скажи. Ти дивись там, Катюш, скоро віджимати заставить. Так, що ти хотів? Мені батя тобі дзвонив. Питав, коли ми приїдемо. Ти ж про день народження сина не забула. Тоха, до речі, просив костюм Гаррі Поттер. Не забула. Та я не про час. Що ми їм скажемо? Говорити ж по-любому доведеться. Ну, я подумаю. І припини, будь ласка, підслуховувати. Я ж не злодійка. Катюш. Пробач. Чекай. Хочеш, я заглажу свою вину? У мене м'ясо. Почекає твоє м'ясо. Поїхали звідси. Валя. А ти новину чув? Яку? Ну, що в наступному році податок на нерухомість зросте в 6 раз. У тебе квартира на кого записана? Взагалі, це мамина квартира. Ясно. От за все плати. Ну, Вітька ж плати, а ми живемо. А це точно, так? Да? Та 100%. Не мала би клопоту. А ти вмієш в момент вибрати, як завжди. Почув від прем'єра слова підтримки і схвалення за збільшення інвестицій у виробництво в умовах наростаючої кризи. Бачив? Часу немає взагалі. Старий, ти зрозумій мене правильно. Я як побачу ці морди розжирілі, це ж скільки можна тирити, а? Палаців собі набудували, і все мало. Ми ж українці, у нас такі чорноземи, такі люди роботящі, а ми через цих упирів. Словом, запропонуй мене, а там як карта ляже. Я в боргу не залишусь. Тільки давай, це все виключно між нами. І ще, якщо хтось звернеться до тебе з подібним проханням, зразу кажи мені, я порішаю. Добазарились? Ти чула за Дзержицького? Про те, що він гроші з Держкіно начальник. Слухай, Зв'яжицький. Вибив контракт в Голлівуді. Ти що, не знала? Ти про це? Оце фарт у людини. Ну, хоч епізод, але ж це Голлівуд. Ти б так хотіла? Та, звичайно, хотіла. Та поговори з ним. Нехай. Замовить слідце за тебе. Чого ж там навіть в масовку кастинги слівце? Угу. Та при чому тут кастинги? Зараз все вирішують зв'язки. То візьми якось, натякни. Взагалі за це гроші не беруть. Або хочеш я натякну?
Соля, я виключно по справі. Це терміново, можна? Ну, заходь. Як ти дивишся на те, щоб зіграти в голлівудській картині? Так, так, окей. Прекрасно. Та, звісно, вона все зробить. Дякую тобі, старий. And thank you very much. Bye-bye. Є. Так, терміново. Пиши резюме. Де вчились, де знімались, призи. Словом, чим більше, тим краще. Формальність, але треба її зробити. Окей. Так, а що за роль? Не просто роль. Зі словами. Українська стюардеса. А бюджет фільму на хвилиночку знаєш? Слухай, ти з мене не приколюєшся? У Голлівуді не приколюються. Там професіонали знімають кіно. Я ж обіцяв, що в чари гроші прийдуть. Соль, я так тобі заздрю. Від генпродюсера ще багато залежить. Але Южин, він обіцяв все розрулити. Я теж так переживаю, що все склалось. Та не переживай. Ще трішки в тебе буде світова прем'єра. Що ти, моя ворожниця? Все, я погнав. А ти пиши красиве резюме. Окей. Філіп, а ти підвезеш мене до метро? Так, без проблем. Проти поганяти по нічному місту серед опалого листя. Де ви поет? Талант, він всюди талант, кажуть. Ну, добре, я, в принципі, не проти. Валерчик, не мерзне. Ти щось приготуєш, бо я резюме пишу. А у тебе хтось був? Жанна? Ну і зв'яжись з діловою пропозицією. А що за пропозиція? Офігенна. Тільки я не можу розказати, бо боюсь зорочити. Ну, нарешті. Когось чекаєш? Кур'єра з піцею. Ще якісь питання? Я маю сказати тобі серйозну річ. Дійсно серйозно. Перше. Я дійсно у шлюбі. Але це чиста формальність. Ми просто не встигли оформити документи. І вибач, що я відразу про це тобі не сказала. Я не думала, що це настільки для тебе важливо. І як ти мені колись сказав, що важливо не те, що було до, а те, що є зараз. І того вечора після шоу я поїхала до нього. Скучила? Та при чому тут скучила? Він працював цілителем, консультантом, психологом, кимось ще, я не знаю, дуже серйозного бізнесмена. І одного дня він почув якусь дуже серйозну розмову, яку не повинен був чути. Боявся, що його вб'ють, зняв собі квартиру. І того вечора подзвонив мені і сказав, що його знайшли. І я відправила його до психлікарні. Круто ти з ним. Ха-ха.
цій психлікарні працює мій дядько головним лікарем. І це було єдиним місцем, де я могла його сховати. Окей. Ви зустрілись, ти йому допомогла. Але чому не повернулася? Тому що в нього почалася реальна параноя. Він навіть не випускав мене з машини. Судячи з твоїх слів, він тобі взагалі ніхто. Але чому ти йому допомагаєш? А що б ти зробив на моєму місці? І довго він так буде ховатися? Я не знаю. І друге, найголовніше. Сьогодні я чекала тебе біля будинку, щоб все пояснити, і побачила, як до тебе підійшов чоловік, і ви разом сіли в машину. Хто це був? Знайомий. Яка різниця? Тому що це він погрожував Льоші, це він вдерся в мою квартиру, і це його боявся Льоша. Добрий вечір. Добрий вечір. Решта не треба, дякую. Дякую. А як звали цього, якого твій чоловік консультував? Ой, забула. Нещодавно в новинах показували, завод з корейцями відкриває. Слухай, цей тип, він про мене розпитував тебе, так? Ні, не про тебе. Взагалі, хто він такий? Я маю тобі теж дещо розповісти. Ти дуже красива. Ну, як же Соломія? А що Соломія? Чекай, Філіп. А Голлівуд? Та ну який Голлівуд? Кому вона там потрібна? Їм своїх дівати нікуди. То ти її збрехав? Швидше провчив. Ти знаєш, що вона мене кинула? Як я тоді страждав. Ти мене розумієш? А зараз, виходить, спрацювала карма. До речі, на одному великому проєкті гример потрібен. Копродукція з італійцями, не Голлівуд, але цікавить? Дуже. Шоу тільки заради тебе. Це був єдиний шанс, щоб ти мені повірила. Тому я призвонив Муринцю. А далі все понеслось. Я тепер не знаю, що робити. Ще сів. А знаєш, що я придумав? Зранку поїду до Тимченко і все. Більше жодних секретів. Чистий аркуш. Так? Так. А ти залишишся вдома і приготуєш борщ. Ні-ні-ні, я за жіночі права. Готуватимеш ти, а я буду заробляти гроші. Добре. Тоді у нас будуть морожені пельмені. А завтра будуть морожені пельмені. Хочу налисники. Дурачок. Слухай, ти так і не сказала, чому ви з Льошею розійшлися? Він заставляв мене варити борщ. А якщо серйозно? Якщо серйозно, було багато брехні. Ніколи більше не відпущу тебе.
아침 죄송합니다. 당신을 듣지 못했습니다. 좋은 아침 죄송합니다. 당신을 듣지 못했습니다. 죄송합니다. 좋은 아침 죄송합니다. 당신을 듣지 못했습니다. Илья Михайлович, до вас Максим Віталійович прийшов. Ну, добре, запрошую. Дещо забрати можна? Можна. Максим, ми наче на сьогодні не домовляли з тобою. Так, я знаю. Але ти дуже вчасно. Страшенно розболілась голова від тієї корейської мови. Ілля Михайловичу, не вийде з лікуванням. Я хочу вам зізнатися. Чого ти не на роботі? Звільнилася. Чого це? Анатолій каже, що податковий інспектор – це не мій статус. О, ти, Анатолій, походу, тиран. Ти, Кать, подумай, чи потрібно воно тобі взагалі. Що, своїм вже сказала? Ні. А ти? Це взагалі-то твої батьки. Я купив трохи костюм Гаррі Поттера. Я теж. Серйозно? Буде два. Те шоу. Це все була підстава. Я знаю. Але в останній конкурс я поміняв. І ти справився. Як ти це поясниш? Просто вгадав. Фарт. Не знаю, вроджена вдача. Але сьогодні я прийшов до вас востаннє. Цікаво. Щось сталося? Ні. Просто... Ніякий я не цілитель. І ніколи ним не був. Я просто не хочу вас обманювати. Немає ніяких чарів. Ніякої магії. Є тільки закони фізики, хімії і трішки психології. Ілля Михайловичу, вас не лікую не я, не хтось інший. Ви самі себе лікуєте. А як же справжні екстрасенси? Не знаю. Можливо, десь і є. Я особисто з ними ніколи не зустрічався. Анатолій теж хоче на вихідних поїхати. Куди? Знайомитись. А як це буде виглядати? Тошенька, привіт, це твій новий батько чи як? Вітаємо з днем народження, знайомся. Ну, взагалі-то він хотів, щоб і ти теж поїхав. Я то точно поїду, а твій Анатолій переб'ється. Вітю, взагалі-то він впертий. Впертих зламається. Відьмо, що ти голубці хочеш, твої улюблені. Давай я накладу. Обійдуся. Анатоліку не залишиться. Головне, що я нічого не вмію. Я не вмію зчитувати думки, бачити закритими очима. Я не вмію шукати зниклих людей. Я нічого не вмію. Тільки іноді вгадувати. І ніколи. Ніколи не питайте поради в таких, як я, бо спитають не з мене, а з вас. І тут вам вже ніяка магія не допоможе. Віть! Що? Ну, ти як? Теж звільнився? Та ні, ну я не про це. Нормально. Живеш де? В офісі.
скільки ти понаставляв? Скільки треба. Це останнє. Я завтра о 10-й заїду, будь готова. Добре. Ключі забув. Ну це ж і твій дім також. Мовай. Максим зачекає. Скажи, а чому ти вирішив зізнатися? Вважайте це магія совісті. А якщо серйозно, набридло жити в брехні. Розумієте? І ви заслуговуєте на правду. Я дуже радий. В будь-якому разі передумаєш, приходь. От люди взагалі добра не пам'ятають. І що робити? Старий відлітає в Сеул сьогодні. У нас є один день. Може, я намікну цьому барану, що він не правий? Це впертий баран. Я думаю, що це не допоможе. А я вмію переконувати. Знаю, де натиснути. Є якісь ідеї? Так. Пельмешки приїхали. Викликали? Ні. Аля, забула двері зачинити. А хто в нас цьому красивий собаці? Татося! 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 Аля! Аля, ти де? Алло. Добрий вечір, Максим Віталійович. Тобі просили передати. Якщо хочеш побачити свою тьолку, тоді зроби те, що обіцяв. Ти хто такий? Спробуй вгадати, що з нею буде, якщо не зробиш. Ти ж ясновидець. Що я маю зробити? Дати правильну пораду одній людині. І не треба нікого турбувати. Ми дізнаємось. Врубався Максим Віталійович. Алло. Дякую.